10 травня в стінах Слов'янської Каддю США відбулися чергові змагання. На цей раз визначали найкращих у волейболі. Виходячи з географії турніру, змагання можна сміливо віднести до рівня обласних. На відкриту першість районної спортивної школи «Колос» з'їхалися 6 команд. Команда Родинська, два команди Краматорська, дві команди. Две команды училища Олимпийского резерва и команда Славянской районной КДУ США «Колос», вот, сборная сел Малиновки и села Долина. У підсумку бронзу здобула команда з міста Бахмут. Натомість у фіналі зустрілися команди Родинського і Краматорська. Всі хлопці складають кістяк збірної команди Донецької області на чемпіонаті України в дитячій лізі. Після запеклої боротьби золоті медалі вибороли волейболісти з Родинського Красноармійського району. Хороший турнір. Ми благодарні, що нас пригласили сюди. От. Хороші юношеські команди. Почаще би такі турніри устраювались. Такий турнір проводиться в рамках спартакіади з усіх видів спорту, що представлені у районі Каддю США «Колос». Вже у найближчий час проводитимуть відкриті першості з футболу, вільної боротьби та дзюдо.